Сьогодні дитинство українських дітей наповнене повітряними тривогами, перебуваннями у бомбосховищах та життям у військовий час. Зберегти для них дитинство, подарувати хвилини радості, а найголовніше – відчуття безпеки – головне завдання дорослих. Сьогодні багато наших дітей рашисти вивезли за кордон, свою державу, де хочуть зробити так, щоб вони не знали свою мову, історію, культуру, не знали своїх дітей. За це світ засудив Путіна на трибунали, він буде обов'язково суджений. Сьогодні наша влада ідентифікувала 19 тисяч наших дітей, які сьогодні знаходяться в Росії. Я знаю, вірю, що буде перемога, і ми повернемо наших дітей назад. Сьогодні гарне свято. Я всім нашим діточкам закарпатським бажаю усмішок, радості, щастя, а дорослим, щоб вони це щастя їм принесли. Для найменших українців на площі Театральній в Ужгороді Закарпатська ОВА разом з представниками ювенальної поліції, Національної гвардії, ДСНС та працівників інших безпекових служб творили справжнє свято для малечі. Це, мабуть, найважливіший день для нас, дорослих. І дуже знаково, що сьогодні цей захід організовують саме працівники Національної поліції і наші рятувальники. Тому що завдячуючи їм, сьогодні ми на території Закарпаття проживаємо без комендантської години. Можемо вечором гуляти, скільки нам захочеться. Тому я хотів би нам всім побажати найскорішої перемоги, щоб настав мир, щоб наші діти мали спокійне мирне життя, мали майбутнє. А ми, дорослі, для вас будемо робити все, що залежить від нас. Діти мали змогу приміряти військову амуніцію та відчути себе справжніми військовими. Нацгвардійці демонстрували та розповідали маленьким відвідувачам про бронежилети та каски та для чого їх використовують. Я міряв бронежилет, але цей досить важкий. Учасники заходу приміряли на себе роль поліцейських. Працівники ювенальної поліції поспілкувалися з дітками та подарували їм відчуття захищеності та безпеки. Кожен рік і сьогодні ми відзначаємо це свято. Зібрали багато-багато сьогодні служб, підрозділів, які покликані продемонструвати дітям свою роботу. Цей день, як ніколи, важливо показати нашим дітям роботу захисників наших, нацгвардійців, поліцейських і інших підрозділів, які несуть службу по захисті нашого з вами безпекового середовища. Ми задіяли і кінологічну службу, і нацгвардійців, швидку медичну допомогу, патрульну поліцію, адміністрацію, обласну адміністрацію, за підтримки також культури. Сьогодні ми організували так само це свято. Багато підрозділів. Купу позитивних емоцій та широких посмішок викликали у малечі рятувальники. У перший спекотний день літа працівники ДСНС охолодили їх водою з гідрантів. Діти відчули себе справжніми рятувальниками та з захопленням і зацікавленістю слухали, як ДСНСники розбирають завали та що для цього використовують. Аварійно-рятувальна машина середнього типу на базі Volkswagen Crafter, яка вивозить гідравлічне обладнання, пневматичне обладнання, маслостанцію для роботи гідравлічного обладнання, бензоріз, бензопила, піни вогнегасник і робота електричного інструменту. Ось так ось. Сьогодні такі заходи, як ніколи, необхідні, кажуть працівники безпекових служб. Адже діти – це майбутнє нашої країни. І саме заради них сотні українських захисників боронять Україну на передових позиціях. Сьогодні нацгвардійці і в складі Сил оборони України на передовій разом з нашими побратимами дають гідну відсіч російській агресії і в більш тилових районах забезпечують громадську безпеку, громадський порядок. Тож діти, зокрема Закарпаття, сміливо можуть почуватися в безпеці, бо кожного дня наші хлопці, це десятки наших військовослужбовців, виходять на охорону громадського порядку. А також на заході діткам роздавали солодощі, проводили конкурс патріотичних малюнків, ліпили разом фігурки, танцювали та дарували одне одному позитивні емоції. Розважали діток актори Закарпатського обласного музично-драматичного театру та разом співали пісні та створювали свято для усіх присутніх.
Дитинство – це найпрекрасніша пора життя, тому збережемо його для наших дітей, адже вони ще встигнуть бути дорослими.